Студенти у Жнові тепер зможуть стажуватися в Ужгородській міській раді. На черговому виконкомі його члени підтримали відповідне рішення. Йшлося також про роботу управління програмного та комп'ютерного забезпечення. Цьогоріч закуплено 30 камер, які очікують встановлення. Локації погоджені, тривають роботи з підведення електрики. Із 17 року було встановлено вже 322 камери, із них йдуть 22 на розпізнавання облич. Це були за грантові кошти встановлені, і 76 чи 78 на розпізнання автомобільних номерних знаків. Всі решта йдуть оглядові камери. Всі місця встановлення камер погоджуються з робочою групою спільно з правоохоронними органами, такими як Служба безпеки, патрульна поліція, обласна поліція. Також з обласною поліцією підписаний і договір про спільну співпрацю. У них є безпечне Закарпаття, у нас безпечне місто, і ми об'єднуємо всі наші камери до них в систему. Також заслухали звіт про роботу департаменту забезпечення надання адміністративних послуг. З початку цього року у ЦНАПі надано майже 13 тисяч послуг. На виконкомі звітували і про виконання цільових програм за 2023 рік. Потім перейшли до благоустрою міста. Зокрема, надали паспорти відкритих літніх майданчиків, погодили технічні умови, а також дозволи на проведення робіт з порушенням цілісності кількох об'єктів по місту. Ця проблема є і не тільки в нашому місті, а в багатьох інших містах, де підприємці звертаються до нас з наданням дозволів на порушення цілісності об'єкту благоустрою. Це на простій доступній мові, це є розриття або проїжджої частини, або тротуару, або зеленої зони. Значить, в цих місцях, де ми маємо, де є можливість зробити прокол під діючим асфальтним покриттям, для того, щоб там, наприклад, завести там кабель електроживлення, то ми такі дозволи надаємо. Там, де є там пошкодження зеленої зони, чи там, де немає там твердого асфальтобетонного покриття, звичайно, ми також такі дозволи надаємо. А де ми бачимо, що є можливість здійснити цей же прокол, а підприємець звертається, що він хоче перерізати, наприклад, асфальт там чи тротуар, ми такі дозволи не надаємо і все ж таки наполягаємо на тому, щоб змінили схему, значить, маршруту. Одне з рішень стосувалося водопостачання та водовідведення у новобудовах. Раніше діяв у місті мораторій на такі дозволи. Проте зараз питання відкрите. Далі пряма мова. Було питання щодо надання можливості нашому КП «Водоканал» видавати технічні умови на водопостачання та водовідведення саме в ново збудовані будинки або ті будинки, де в нас будуються, для того, щоб ми бачити будемо сам наше комунальне підприємство, їхні фахівці, чи є там можливість в існуючій мережі поставити це ж водопостачання чи відвести, водовідведення до очисних споруд. І ми будемо самі комісійно визначати, чи є така можливість, чи немає. Тому що є зараз величезне навантаження на нашу каналізаційну насосну станцію і взагалі на нашу систему в місті, тому що значно збільшилася кількість нових збудованих об'єктів і наші очисні системи не витримують. Ми зараз працюємо над тим, щоб залучити грантові і кредитні кошти Європейського банку реконструкції і розвитку для того, щоб ми могли провести модернізацію. Незабаром у парку Томаша Масарика з'являться шахові дошки. Це ініціатива фірми «Аве». Її реалізують за спонсорські кошти підприємства. Так як в нас дійсно в місті не вистачає стаціонарної інфраструктури, спортивної інфраструктури, а так як шахи – це є вид спорту, який ми теж розвиваємо і культивуємо спільно з федераціями, то товариство «Аве» звернулось до нас з приводу ідеї облаштування стаціонарних шахових столів, які будуть знаходитися в сквері Томаша Масарика на постійній основі. Облаштування шахових столів покращить і трафік, оживить трошки сквер, на мою думку. Столи, вони будуть відповідати всім вимогам, які необхідні для облаштування в історичній частині і в історичному ареалі нашого міста. Крім того, на виконкомі підтримали низку питань щодо призначення опікунів.